Олена Маслова, голова виборчої дільниці у Харківському палаці спорту, розповідає, до 12-го дня проголосували більше 200 людей. Много з дітьми, з сім'ями йдуть, дуже багато пенсіонерів. Ну, молодь, скоріше всього, буде під вечір. Сьогодні ще праздник Хеллоуін. Серед виборців, що планували зробити волевиявлення вдома, проголосували менше половини охочих. У нас 7 чоловік заявлено для голосування за місцем перебування, але проголосували тільки 3. Один не відкрили, сказали, що в зв'язку з карантином вони не відкриють нас, тобто не пустять посторонніх. От, 2 чоловік ми просто не застали вдома. Харків'яни кажуть, сподіваються, що після виборів у місті відбудуться позитивні зміни. Дуже тяжко добиратися. Там, де круг сімерки, там одна маршрутка йде і транспорт. Вот. Соціальні услуги, звісно, щоб були для пенсіонерів якісь були. Вот. Робота була для молодежі, звісно, щоб це найголовніше, звісно, робота, сім'я, жильё. На дільниці проголосував і кандидат на посаду міського голови Костянтин Немічев із дружиною. Він підкреслив, що організацію виборів треба удосконалювати. Я проголосував за сучасний розвиток мого рідного міста. Треба підхід змінювати, підхід із точки зору виборів, із точки зору кабінок, із точки зору, ну, вже Європа перейшла там до таких процедур, де просто голосується в планшеті, голосується карткою. Тобто у нас цього немає. Юлія Андросова та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».